Давай на руку.
Так буде скоріше. Далі підніматися не буде. Коли йдете, ви думаєте про те, як буде класно, коли будете спускатися. Чого виходняться? Далі ми підніматися не будемо, бо вона ще дуже велика. Так здається. Ми ось тут зупинимося буквально, щоб побачити, які вікна, які стіни. Thank you.
Ліфт не працює, це харчовий ліфт, коли працював кафе, він працював як А ви тут присаджуєтеся? Ой, прямо сюди? Ну, да, можна на кошти. А кошти? Саме на кошти чи ні? А ти не чи не грали перші? І на що грали перші? Ну, так вони грають перші. Thank you.
дуже всі вдячні за те, що ви сьогодні побували у вежі, побачили, яка вона може бути, якою вона повинна бути, перш за все. Ми дуже надіємося, що це не останній наш виступ тут, і не тільки наш, а й в майбутньому всіх інших талановитих людей, талановитих музикантів, художників, всіх, кого можна сюди залучити. Дуже сподіваємося, що в майбутньому буде можливо зробити тут реконструкцію, але при цьому залишити якусь таку історичну згадку, і щоб ми залишили свій слід у Житомирі, як житомиряни, власне, щоб всіх пам'ятали, і пам'ятали перш за все, що Житомир – це дуже місто таке чудове, в якому ростуть неймовірні музиканти, неймовірні талановиті люди, художники, танцюристи і всі інші, щоб всі пам'ятали. Приходьте ще! Власне там сувенірні продукції, там є.